4 кілограми бронзи – саме стільки вважать нагороди британської премії «Бафта». Який шлях проходять статуетки, перш ніж потрапити до рук переможців? Дивіться далі. Цю блискучу золоту маску отримують переможці британської кінопремії «Бафта». Щасливі зірки з неї в руках у помпезному лондонському Альберт-холі позують на тисячі камер. Утім, виготовляють статуетки не тут. Усе починається ось у цій сімейній ливарні на заході Лондона. Спершу потрібен зразок, який ви можете побачити тут. Ми змішуємо необхідні компоненти і виготовлюємо форми, а потім заливаємо в них рідкий метал. Тільки-но форми готові, у них заливають бронзу й охолоджують. Після цього чистять і полірують. Готові статуетки 28 сантиметрів заввишки. Важить нагорода 4 кілограми. Це одна з масок давньогрецького театру. Кожна партія призначена для певної церемонії вручення нагород. Ми повинні виготовити статуетки за 3 тижні до події, щоб ювелири змогли викорбувати на них усі необхідні написи. Британська академія заснована ще 1947 року. Тоді премію «Бафта» вручали лише в кінономінаціях. Нині ж нагороду отримують представники телевізійного мистецтва, відеоігор та мистецтва для дітей. Загалом 23 номінації. Премія «Бафта», так само як і «Золотий глобус», своєрідна репетиція «Оскара», який вручатимуть 4 березня. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер».